Національна служба здоров'я. Ну, ви всі знаєте, які принципи контрактування. До речі, можу наголосити на тому, що щодо відкриття пакетів по реабілітації, вони постійно відкриті. І відмічаю, що готова сьогодні відповідно по оснащенню, є відповідний перелік оснащення для реабілітаційних відділень. Якщо я підготовлю відповідні спеціалісти, які внесені в базу даних ІСОС по кадрам, тоді це реабілітаційне відділення може подаватися на контрактування з Національною службою здоров'я. У нас таких реабілітаційних відділень, які надають допомогу по реабілітації, реабілітаційну допомогу, є на сьогодні 15 закладах охорони здоров'я, це стаціонарна допомога. У 22 закладах це є амбулаторна допомога, де надається медична допомога в умовах дорослих дітей. Є окремі пакети, де надається реабілітаційна допомога. Це 4 таких пакети є закінчені в лікувальних закладах. Це де надається допомога пацієнтам, це дітям, які можуть отримати там відповідну допомогу. Я хотів би наголосити ще на одному важливому такому елементі. Для того, щоб оснастити відділення реабілітації, ми можемо оснащувати супер там сучасними апаратами, які механотерапії чи мають якісь, ви говорите, комп'ютерні програми, але це не є обов'язково. Є головне, щоб ми виконали сьогодні функціонал. Принципи реабілітації – це встановлення функцій, які є сьогодні. І якщо ми говоримо про фізіотерапію, то це було пасивно, а якщо ми говоримо про фізичну, тобто про реабілітацію, то це є робота мультидисциплінарної команди, і це є робота людини, пацієнта, яка хоче встановити свої функції. Це чітко, все це прописано, і є логістика, яка обов'язково в цьому плані працює. Це є дуже надзвичайно важливо. Тому я звертаюся до того, що говорив, що якщо ми говоримо, ну, наприклад, беремо обласну лікарню, де є більш складніші елементи, де є відкрите сучасне відділення, да, де є, ну, будемо говорити, такі апарати, які електронно програмовані і все інше. Але це не є сьогодні надзвичайно обов'язково, бо беремо там відділення лікарні, яке є все те, що відповідає функціоналу, але воно менш затратне, але воно виконує ті функції, які треба встановити той же чи інший функціонал. Тому сьогодні і принцип побудови надання реабілітації, особливо захисниками, захисницям, побудований в залежності втрачених функцій, і відповідно ці люди, пацієнти направляються до тих відділень, які вони мають відповідне оснащення і виконують відповідну роботу.